С приближением летнего сезона в городе возобновились пляжные войны. На 16-й станции Большого фонтана активисты сегодня собственноручно демонтировали сваи, предназначенные для строительства частного пляжа. Захватить Золотой берег пытаются уже не первый раз. Месяц назад на этом же месте крепление убрал сам арендатор. Строительству летней площадки помешали общественники и полиция. На этот раз у бизнесмена якобы появились разрешительные документы от мэрии. Відбувається продовження акції по порятунку пляжу. Ось ми бачимо, що з'явилося в рази більше саме ось таких сваїв. Нацкорпус присутній, ще ряд організацій. Є, звичайно ж, тітушки. Ці сваї будуть передані до поліції з заявою, вони будуть в рамках справи, і нехай там уже розбираються, хто власник, на якої підставі він тут їх встановив, і взагалі, що тут мало бути, тому що ми за мене бачимо на місці ні паспорту об'єкту, ні жодної інформації про те, що тут мало бути. Є припущення, саме є інформація напівофіційна, що тут планували саме загородити цей шматок пляжу для там вечірок, для відпочинку певних осіб, які там в Одесі є заможними, надзаможними. Первая попытка застроить пляж успехом не увенчалась. Застройщик останавливать работы отказался, а его адвокат вступил в перепалку с общественниками и чиновниками. На этот раз бизнесмен вернулся с разрешением от городского департамента коммунальной собственности, в то время как город якобы яростно борется с застройкой. Бизнесмен утверждает, что согласовал схему размещения настилов и самого ресторана. Но, как видим, этих аргументов активистам показалось мало.